Маленькі металеві машинки з поєднанням пластику. Стан в загальному хороший. Можливі легенькі подряпини незначні. Три машинки йдуть брендові, одна без бренду. Стан її хороший, без сильних потертостей є. Такі легенькі мікроцарапинки на пластику прозрачному. Отут легенько. Фарба не потерта. Без тріщин. Такі легенькі подряпини. Бренд BMW X6. Така з рухливими детальками. Тут трошки вже є потертість легенька. Бренд. Тож є легенькі потертості. Рухлива деталька. Бренд. Зручно брати на прогулянку з собою маленькі. Всі гарно їздять.